Те два МВП Ярослава Жнюк, Юрко Федоренко. І сьогодні ми говоримо про те, звідки брати класні ідеї для стартапів, а також про те, як використовувати фінансову звітність публічних компаній. Ми намагаємось притримуватись того, щоб перша тема вона була пов'язана з, з якимось новинним приводом. Я Подіями, Подіями так. Та Події, так. це новини, які залишаються актуальними впродовж якогось часу. Або лишають слід в історії, впливають на і подіяти. до речі, на цю тему ми в одному з наступних випусків обов'язково поговоримо про інформаційну дієту. Дуже цікава тема, і як взагалі інформацію з нею працювати. Тому щоб не пропустити, треба обов'язково підписатись на канал, поставити лайк. Послухавши, написати змістовний коментар, і бажано ще й стати спонсором або патроном цього каналу це дуже мене мотивує робити нові відео. І ще класно висилати це друзям. Вони потім вам будуть вдячні, повірте. Та. Е, в нас е, яка подія сталася, Ярослав? Що ти робив е, після обіду в п'ятницю? Давай так краще ти мені скажи, чому я це робив після обіду в п'ятницю. Е, я це робив, тому що я мен, це... мені ти, ти це робив. <світ> <та>. <світ> <світ> ти це робив, тому що мені написав наш глядач. Е, написав мені з таким текстом: чи не міг би ти дати контакт Ярослава? Хочу запросити його виступити в УКУ. А УКУ виступити – це святе діло, звичайно, святе, так. це прям не образне Та-та, без жартів, і тому я не міг відмовити. І минулу п'ятницю. А я виступав вуку з такою цікавою темою, звідки як генерувати ідеї для бізнесів, нових проєктів і так далі. І це тема, яка мене особисто дуже цікавить останнім часом, бо мені здавалось раніше, що це легко, а виявляється, це не так легко, як мені здавалось, і ще складніше цьому когось навчити, хто це не робив. От, і тому ми вирішили, що ми сьогодні про це поговоримо трохи. Е, от, Юра, тобі взагалі як складно у, у просто нас... генерувати такі нові? Ідеї? Е, от, от я скажу, нам е, наш глядач Ілья е, Лукач. Якщо правильно прочитав, написав Юре Ярослав, дякую за дуже крутий та легкий формат. Давайте ще більше розмов про бізнес. Було б дуже цікаво послухати про челенджі рейзингу для присід раундів в умовах України. Я хотів би, щоб в довготривалій перспективі ми поговорили про дуже різні етапи життя бізнесу та стартапу. І дуже прикольно, що ми починаємо як ніби з самого початку. Хоча, мабуть, з початком було, коли ми про фінанси трохи поговорили, але це був такий кізен. Ну, я думаю, що ідея раніше, ніж фінанси. Тому що якщо тебе не народжується да, ідея та. робити, щось... Я, не маю на увазі, що то... ми про фінанси тро... поговорили трохи раніше. Так, І ідея, мені здається, в усьому пайплайні життя бізнесу, вона, по-перше, ну, на самому початку. І це найтака езотеричніша фаза життя. Поясню, чому езотерична. Е, мені здається, що всі інші, вони більш технологізовані і прописані. Е, ідея, вона стадія ідеї. Е, вона е, складна і там дуже багато має бути інтуїції. Ну, ми знаємо, що інтуїція це накопичений досвід GPT-3. Е, е е через призму вашої психіки та емоцій. Е, а, але. Е, там мені здається, я поясню, чому, чому це важлива штука. І там дуже легко помилитись, і дуже е, коротше, я навіть, я готувався, я навіть зробив собі певні нататки, чому я вважаю, що це, е, шо, шо це такий складний, е, складний етап. З одного боку, якщо ти генеруєш ідею, ну, ми ж зараз кажемо не про просто ну, типу, генератор рандомних чисел, а кажемо про ідею, за яку хотілося б взятись. Yeah. Яка може стати величезною компанією або вплинути на життя сотень мільйонів людей. І я насправді пропоную ем, думати про ідеї ширше ніж просто ідеї для бізнесів, а ідеї, які здатні змінити світ. Це може бути. Ідея для художнього твору, або це може бути філософська ідея, або це може бути будь-яка інша дія, будь-який інший акт творення, і це перший критерій, який я для себе виписав, це те, що вона має бути достатньо амбітною. І я тут наведу приклад Пітертіль в книжці від нуля до одиниці Він там каже про ефективність, що ваша технологія має бути мінімум в 10 разів ефективнішою, ніж аналоги. Тому що якщо ви зібрали прототип, який на 20% ефективніший, там я не знаю, обігріває кімнату на 20% ефективніший кондиціонер, це виглядає як кльово, це виглядає як підстава для бізнесу. Але поки ви її реалізуєте, поки ви її масштабуєте, воно з'їсться і насправді, щоб мати потім двохкратний виграш, треба мати запас на етапі ідей в 10 разів. Так, і 10 разів не обов'язково розуміти буквально. Тобто, ви можете робити щось, що вже хтось інше робить вдвічі швидше і в п'ятеро дешевше. Е, мультиплікатор дає 10. та або можете робити а, а, вдвічі швидше, вдвічі якісніше і вдвічі дешевше. Виходить в 8 разів краще. Ви можете робити навіть вдвічі дорожче, але тоді треба зробити в 20 разів краще. Приблизно так, так. От це один момент. Тобто мені здається, що ідея має бути амбітна. Тому що mm -hmm. якщо вона на старті не амбітна, то це буде тут важливий момент. Хтось може сказати, а я не хочу робити бізнес, який буде впливати на життя мільйонів. Ага. Але у вас є ризик сплутати бізнес з самозайнятістю. Приклад, okay, який? от тут прямо я зрозумів, що нам треба буде зразу йти по твоїх тезах і зразу їх дебатувати. От тому, що закінчиш прикладом, у мене є кілька речей е, на це дуже тем, часто. Так? Люди е, в нас якось, не дивлячись на десятиліття совка, е, в нас є певний ну прагнення багатьох людей робити бізнес. Mm -hmm. часто це а з... це тому, що де два українці, там три гетьмани. А це інструкція до розвитку середнього малого бізнесу в Україні. От і дуже часто воно саме в таких формулюваннях: я не хочу, щоб хтось мені. Говорив, о котрій мені приходити на роботу, розумно це свобода, це прагнення до свободи. Так, але мені здається, що дуже часто, я бачив дуже багато людей, які намагаються робити маленькі бізнеси, і вони, і вони просто в кращому випадку вони перед цим стали професіоналами. Давай, на прикладі барбершопу. От uh -huh. є барбер, який дуже класний, популярний. В нього велика клієнтська база. Він збирає грошей і хоче відкрити свій барбершоп. Uh -huh. Він відкриває свій барбершоп і е, в. В багатьох випадках, скажімо, з десятих. Барбара стає поганим, власник бізнесу. Власником середнього так. бізнесу. Я зазвичай дуже радію в таких випадках, тому що я знаю, що тепер до нього не буде черги, щоб записатись, тому що там гірша локація там і все таке. Але через декілька місяців він стає дуже впевнений. Це в мене прямо особиста історія про декількох. Він стає дуже втомлений, і він вже навіть не такий гарний барбар, навіть коли сам працює. Я до чого? Я до того, що. Часто от, не плутати бізнес з самозайнятістю. це я кажу як людина, яка один свій бізнес, який комусь міг би здатись бізнесом. Саме через це закрив. Я uh -huh. зрозумів, що в мене ну там не вистачає ресурсів. Там не будемо зараз про всі ці обставини, але зробити так, щоб ця штука там масштабувалась і росла, uh -huh. е, і там дуже багато було зав'язано на мене. І я, як людина, я можу комусь продати свої послуги дорожче, і здебільшого, там мені теж не будуть казати, о котрій мені приходити. Е, от. Я коли думаю про все, що ти ще не сказав, я думаю, ми зараз тут монографію напишемо про те, як взагалі починати бізнеси і так далі. У мене дуже багато ідей на це тему. По-перше, чого взагалі люди починають як бізнеси? Так? Хтось, можливо, для того, щоб заробити гроші. Хтось тому, що хоче щось зробити так, як це не робить ніхто. Йому бракує чогось в цьому світі. Хтось тому, що це цікава пригода. Хтось тому, що це можливість навчитися. Хтось хоче масштабно змінити світ, завоювати. Хтось хоче, щоб йому не розказував босс, що йому робити. І ну, як на мене, всі ці причини вони а, чудові причини. І в усіх цих причинах, єдина з цих всіх причин, яка точно вас не здожене, це те, що ви багато чому навчитесь. Так. От все решта може не статися. Як би ви не погано не зробили свій бізнес, ви дуже багато чому навчитесь. І як на мене, це фантастична характеристика бізнесу, що я просто бачив раз за разом, за разом, за разом, як бізнес і самозайнятість реально формує людей і. Веде їх таким шляхом самопізнання і усвідомлення, і розуміння, того, як влаштований світ, яким їх ну, ніякий коуч, ніхто, жодна бізнес-школа, жодна освіта не проведе. І. А, Ось мені подобається мотивація, що я не хочу, щоб мені хтось розказував, коли мені вставати. Насправді, коли ж ну, коли ти сам свій бос, то це не значить, що в тебе немає боса. Твій бос це твій е, покупець, твій користувач. Ти знаєш, я не погоджуюсь. Я вважаю, що бізнес, як якийсь стає самозайнятістю, не має сенсу. Чому? Тому що він, ем, ні, звісно, його якийсь період там зробити це теж корисно і пізнавально, і все таке. Але коли він затягується надовго, він обмежує. І умовний барбер. Але до речі, якщо людина починає займатися бізнесом, просто щоб, щоб їй ніхто не розказував, що, що робити, це не значить, що вона піде обов'язково шляхом самозайнятості. Вона може -ні, зовсім цією мотивацією, вона може зробити так, так, Так. Це так, тут так. немає якоїсь зв'язку, це там від якихось інших штук залежить. Ем... Друга. Так, знаєш, у мене, у мене ще було кілька речей з цього приводу. От ти сказав, надзвичайно, основна теза була надзвичайно важлива, щоб а, ідея була амбітною. І я завжди сам так думав. А, і там в 2013 році я написав прямо колонку таку на Аіні, яка називалась Більше Амбіцій знак Оклику. І мене дуже дратувало, от прямо, як кажуть, галичани, вкурвлювало, що. У нас, знаєш, ну типу, купа моїх знайомих є спеціалістами світового рівня в якихось своїх речах, але у них рівень амбіцій непропорційно менший рівню їхніх компетенцій. І я бачив тих самих людей, там з Франції, з Китаю, з Америки і так далі, які, а які за компетенціями можуть бути нижче, але через що у них рівень амбіцій, хто знає який, вони там хочуть г -г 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 завоювати світ, вони йдуть і, і завойовують. А, а наші, знаєш, як розумні люди завжди сповнюють вагані сумнівів, тому сві світом правлять дурні. От таке відбувається. І я прямо забув такий крик душі: треба більше амбіцій, нам треба мріяти про там, глобальні ринки і так, далі, і так далі. І десь цього року я зрозумів, що так, але ти можеш собі нашкодити, якщо ти будеш починати свій шлях з цього. Якщо ти маленькій дитині, замість того, щоб побудувати пісочний замок на пляжі, попросиш її побудувати дім, то це її тільки не мотивує. І я бачив, як люди, які задавалися ідеєю знайти класну амбітну ідею для свого першого бізнесу, Впиралися в стіну, тому що у них не так багато досвіду, не так багато знань, але вже достатньо багато розуміння, чому щось не спрацює, і тому кожну ідею, яку вони знаходили. Вони відкидали, бо вони розуміли, що це з тої чи іншої причини не спрацює. Але якщо так робити одвічно, то ти ніколи нічим не займешся. І якщо ми проаналізуємо історії величезної кількості підприємців у всьому світі, всі вони починали щось маленького. Там Маск зробив гру в 8 років комп'ютерну продав якомусь журналу за 500 доларів. Стів Джобс там хакав, якісь штуки, телефонні будки і так далі. Ну і... Часто говорять, що це от підприємницький дух він іде з такої з, з глибиною зацікавленості в тому, як працює світ, і я би насправді рекомендував людям починати. Ну, в мене коротше, багато ідей, ми можливо, вислухаємо ще, ще твої тези, але. Починати ставитись до бізнесу як до гри, потроху тренувати свій м'яз. Я можу розказати, як в мене там це тренувалося. Та Розказуй, слухаємо, рефлексі куди не діти. Ти діна. знаєш, ну от я, я, я якось старався зрозуміти, коли там я зрозумів, що хочу займатися бізнесами. І в мене дуже смішний є момент, дуже смішний. Я зрозумів, що це вперше сталося, коли я читав книжку Незнайко на місяці. Книжки про Незнайка хто не знає, Uh, були супер популярними в 90-х, коли я виростав. Мені здається, тоді всі їх читали. Ти читав, наприклад? Uh, ну, конкретно мене оминуло, але в мене купа знайомих. мені так, та. Прикол в тому, що це ну, вважається, така радянська дитяча література, але написав її українець Микола Носов, який десь поруч з Києвом, жив, чи ну, десь Київська область він жив. І перша версія взагалі була українською мовою, як виявляється. А, так от, там є три значить, томи, так як не знаю, незнайку на місці третій, і там в якийсь момент значить, вони потрапляють на місце, там під низ кудись пролазить якісь тунею, виявляється, що там є цілий світ, там живуть інші люди, там коротунки, як вони їх назвали. І, і вони з'ясовують раптом, що ці люди не знають солі. І оці от коротунки, які прилетіли з землі, вони починають видобувати там сіль і роблять на цьому бізнес. І це дуже смішно. тому що це книжка, яка вийшла в радянському союзі, як типу, був антикапіталістичний і так далі. Так, от. Носов, я не знаю, чи була це його ціль, але він якби капіталізував мене за, за рахунок літератури, яку видав а, в Совку. І, і, і Мені це дуже сподобалось. І тоді, там в 4 чи 5 років, коли я там цю книжку вперше прочитав, я подумав, блін, я реально хочеться, там, займатися бути підприємцем. А потім були якісь інші речі. По наприклад, наприклад, були там конструктори якісь з кубиків щось складаєш, ще там був такий залізний, там скручуєш такі глинтики, Лего, потім було. І ти розумієш, що у комп'ютерні ігри. І це все речі такі види. Ігор, в яких ти вчишся пласт, я був в пласті 7 років, в які ти вчишся постійно приймати якісь рішення, брати на себе якісь щось, щось невідоме, щось вивчати. І ти якби тренуєш цей м'яз, який ем, допомагає тобі приймати рішення і створювати щось там, де нічого не було. Е і мені здається, що ці речі вони важливі були для, для того, щоб пізніше мені дозволило е, зайнятися підприємством. Ти оце розказав? Я згадав, що я теж в дитинстві мріяв е, багато про якісь такі штуки. Ну, там, починаючи з того, що коли я побачив комп'ютер, я дуже багато фантазував про те, як би налагодити і зробити виробництво е, апаратних версій різних програм. От реально недавно... типу ну постривай, рені роз... знаєш ті ти... типу, чого от недавно навіть ходила ця картинка апаратний Вінамп, наприклад. Ну, це. Player. Або yeah. ну, це на поверхні штука. Але я прям думав, я там пішов на радіогурток, Ну, wow. це десь там е, після восьми років. Або е, ну коротше, там було е, чимало таких штук. А потім я пам'ятаю, що я мріяв зробити свій торговий центр. Я просто побував в одному, і мені б зах... мені дуже захотілося. Ну тут розумієш, тут якась така комбінація емоцій, типу, з одного боку, щось зробити мені дуже подобалось, mm -hmm. з іншого боку, е, типу, багато людей. Людей, які цим користуються, і це дуже приємно. От. Це не до чого, це я просто поділився своїми спортами. Так так, так. так, що там все далі? Е, в мене далі це, е, дуже багато треба думати про вибір ніші, mm -hmm. е, і з одного боку, це має бути ніша, в якій ви розбираєтесь. Е, я зараз, е, це теж, теж треба враховувати та, на етапі ідеї. Е, але я буду ще ділитися якимись своїми висновками, uh -huh, які uh -huh. я зробив. Це має бути ніша, про яку ви щось знаєте, чи про яку ви дуже хочете дізнатися, і у вас є якісь підстави, вважати, що вам це швидко не набридне. Е, і тут би я сказав, що не треба ні в якому разі, якщо вас дуже там, тягне до роботів, е, і ви думаєте, що е, значить там. Правильно, а мені здається, правильно вробити, робити заходить через всякі продукти для рітейлу чи для тих, хто займається складами ага. е, зараз, е, це але ви при цьому не працюєте в сільпо. Це не значить, що ви не можете цим займатися. Ага. Ви просто маєте зважити, що там є якийсь великий світ, про який ви, наприклад, поки що нічого не знаєте, і почати його досліджувати. Так. І так, так, колись я, наприклад, ну, є це стандартна айтішна штука щодо свого ресторанчика. Я передивився якісь десятки годин відосів з всіляких ресторанних форумів. і вирішив не займатися. Так, я зрозумів чітко, мені прям розхоті, розхотілося. Е, і і дуже смішно спостерігати за тими, хто ну тобто, я вже я знаки що... піддається цьому пориву. Кажуть, е, оцей вислів мені дуже подобається, коли вже інтернет доскролив до кінця. Е, я не доскролив інтернет до кінця, але я дивився доповідь е, шеф-кухара е, франківської мережі фабрика ага. е, цього холдингу, е, і вона розповідала про те, як вони в системі Айко працюють з собівартістю борща. Е, інгредієнти там, і так далі, і я практично все розумів, про що вона говорить. Uh -huh, uh -huh. От, можливо, я зробив помилку, якби як нейроночки перенавчання, uh -huh. <сум> тобто, можливо, надто глибоко пірнув. Над, пірну. е, але, коротше кажучи, треба зважити нішу. І особисто для себе я вважаю, що е, треба обирати ніші, е, які е, ринки, ринки, які ростуть. Насправді стратегії можуть бути різними. І для когось можливо буде гарною стратегією працювати на падаючому ринку, і з цього зазвичай виходять дуже класні бізнес-кейси. Наприклад, чув, що Barnes Noble почала рости. Тобто, компанія, яка програла все Амазону, включно з електронною читалкою, наняла SEO людину, яка дуже любить книжки. Ця людина прийшла. Відмінила платне те, на чому тримався рітейл-книжок, платне розміщення книжок в популярних зонах, ага. 에, там змінила формат, змінила наповнення. І минулого року вони типу, відкрили 16 нових магазинів. Ну, тобто вони почали рости. Так. От, і це ну очевидно, що ринок книжок він загалом падаючий. Ну тобто, може, там щось буде, як там з платівками фізичними, але ну це ж зрозуміло. І є стратегії, і є типи людей, які на цьому вміють працювати. Це не моя історія, і для мене дуже важливо. Я знаю точно, що я буду багато лежать, і що я через це буду переживати. І ростучий ринок, як правило, він прощає багато помилок. От. Я думаю, на цьому місці добре поговорити про те. Які можуть бути різні цілі у бізнесів? Та от ми в... раніше трохи торкнулися цього, та може бути самозайнятість. та я просто хочу сам собі робити, щоб мені ні, ніхто нічого не розказував. Це одна хороша ціль, та інша ціль це зробити бізнес, який платить дивіденди. Тобто є, є хороша якась робоча історія. Вона там ти можеш там працювати, можеш там не працювати, але воно тобі постійно приносить якийсь дохід щомісяця, а там колись більше, колись менше. Сподіваємося, що росте якось і так далі. Це інша історія. І це насправді з моїх спостережень те, що ну, більшість там, українців має собі на увазі, коли думає про бізнес. Взагалі каже, що це європейська така модель. Можливо, так, можливо. А є третя історія, яка будувати бізнес на капіталізацію, не стільки думати про те, щоб він тобі повертав щось, можливо, все, що він заробляє весь прибуток, вкладати назад в нього, але щоб сам бізнес зростав, щоб у нього збільшувались об'єми, і щоб в якийсь момент його можна було або продати за велику суму. Іншому якомусь бізнесу, або вивести його акції на біржу, відповідно ваші акції, які в цьому бізнесі стануть ліквідними, що значить, що ви в будь-який момент можете їх купувати продавати за тою ціною, яка є на ринку. Про що ми поговоримо в другій частині сьогодні? І тобто аналогія така, що якщо бізнес... На дивіденди це така корова, яку ти постійно доїш, то uh, бізнес uh, на продаж, на, на капіталізацію це таке велике теля, яке ти чи свиня, яку ти годуєш, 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 щоб була побільша і потім продаєш. Uh, коли вона якби там багато м'яса, але раніше ніж вона почне старіти і помирати сама. Uh, от і uh, щоб ще... її зарізав хтось інший. А, ну, або, або хтось інший, можливо, має, має, знає з цією свинею поводити, щоб вона була вічно молодою. Да? От. І Ти знаєш, що я бачу, що для більшості людей ось цей останній концепт він... Такий доволі новий, незрозумілий, а хто його купить, а чому, і так далі. В інший в моменти, коли ринок падає, як зараз, він дуже багато про такий підхід кажуть, це все для жуліків. Mm. Типу, вони це надувають, невідомо що, і потім і що? і де ваш Фейсбук. Так, і, е, як на мене, це не неправильне розуміння того, як працюють речі, як влаштований світ, і зрозуміло, що. Значно більше і частіше бізнеси купуються і продаються на ринках зрілих, на ринках, де є столітні історії капіталізму і так далі. А, але навіть в Україні вже за останні, там, десятиліття є чимало історій прикладів покупки і продажі бізнесів. Що ти маєш на увазі? Є бізнеси, які були куплені, продані, збудовані. Ти там про умовний грамотлі, так? Чи ні, ну навіть внутрішньоукраїнські якісь, типу ну, мережі, ритейлерські, ну, так. Там українська правда, наприклад, там бізнес який медійний там, та або поганий приклад. Ну, В <laughs> Україні медіа не заробляють. Ну, слухай, спірне питання і є категорія медіа, які не заробляють. Не, не так важливо, так? Є приклади, є невеликі яквіхайри в Україні в середньо, коли технологічні компанії купують інші технологічні компанії. Є такі речі, вони, вони з'являються. Є е, там в реальному секторі, слухай, там склади всякі продаються, там поглинання всередині якогось FMCG чи рітейлу, чи офісні не whatever. Банки. Так. Е, От і тут кожна людина, тобто потрібно просто розуміти, що не існує одного якогось правильного шляху там будувати бізнес. Так само класно збудувати класну невелику булочну, яку, яка пече реальні офігенні булки. Я взагалі величезний фанат ось цих от класних таких міських якихось закладів, да? які ти розумієш, що ти там не зробиш цього, там супер-пупер, мега якийсь бізнес. Але от у мене під домом є якась класна кав'ярня, і мені так приємно, і так класно, я так люблю Київ за те, що тут купа класних закладів якихось. А, і ну, мені це, це, це велика частина. Того, що, що створює комфорт там життя в місті, а, або е, ну там не знаю, зробив якийсь каток, там невеликий, наприклад, та, щоб люди могли там кататися на ковзанах, або там велотрек якийсь. Це все дуже важливі речі, класні. Вони роблять світ кращим. І для мене ось це от основний критерій якби, хорошого бізнесу чи хорошої справи. Ти робиш світ кращим чи ні? Наприклад, музикант нам та робить якусь нову музику. Це класно. Якщо якщо тут є якась новизна, якщо тут є там художня якість, цінність, якась і так далі, або не знаю там філософи, які пробують якісь нові ідеї, якщо мені ці чи публіцисти, там журналісти, якщо навіть мені ці ідеї, я й буду противником цих ідей ідеологічно. Але якщо я бачу там якусь новизну, якийсь поступ, мені це буде цікаво, і я це оцінюю. Знаєш? І от одця річ для мене важлива, коли говорять про стартапи. А, то як правило мають на увазі саме третій шлях шлях побудови бізнесу на максимізацію капіталізації, а, з тим, щоб а, цей бізнес не платив дивіденди типу ніколи, доки він є у власності тих, хто його почав. І щоб ці власники або замасштабували його до вселенських масштабів, а вийшли на нью-йоркську фондову біржу а і, і мали компанію з багатомільярдною оцінкою. А і всі, хто там до цього долучились, мали акції і так далі. Або щоб цей бізнес в якийсь момент продався, можливо, також за багатомільярдною оцінкою, і так далі. А ось це такий класичний шлях стартапу. Він може включати в себе залучення інвестицій, незалучення інвестицій, що завгодно. Але я хочу щоб всі розумів, що всі розуміли, що це не єдиний шлях будувати бізнес. А, і там з трьох бізнесів, які я зараз активно залучений, два йдуть шляхом стартапу, це под Кібі Філ. Один йде шляхом а, генератора дивідендів, це, це озеро, це а, агентський бізнес, який робить дизайн. А, і власне, от мені цікаво було в тому числі спостерігати за тим, як по-різному вони розвиваються, і як, як по-різному тут це відбувається. І повертаючись до нашої теми про генерацію ідей. На рівні генерації ідей, а ви, звичайно, можете собі придумувати одне, друге чи третє, як ви хочете. Але, як на мене, найкращий майнсет, то ти також почав, типу, аналітично: там: от ідея має бути така, треба вибрати нішу там і так далі. Те, до чого я дійшов, думаючи на цим, там не знаю, останні років 15 18 це те, що найкращий спосіб вибору ідеї, це по-перше, підходити до цього як до гри, як до розваги. Така дуже такий дитячий підхід. Типу, ти хочеш, щоб це було весело і цікаво. Тому що якщо наша внутрішня дитина не буде щасливою в цьому всьому, то навряд чи ми Нічого зможемо. Нічого не вийде. Та, тебе перша невдача десь зламає. По-друге, ам... старатись думати про те, що те, що ви робите, воно має бути корисним світові. Якщо ви робите щось, що корисне світові, навіть трошки, то світ. Схильний допомагати вам в цьому. Я, в цьому. І це може звучати як, знаєш, якось езотерично, що це таке магічне мислення. Боже збав, я людина максимально раціональна. Я е, так метафорично висловлююсь щодо того, що це буде значити, що різні люди так чи інакше вам допомагають, готові про це поширювати інформацію, готові купувати те, що ви робите. Е, З'являються інші люди, які думають про щось подібне. І, і ви починаєте таким магнітом притягувати до себе всі ці хороші речі, От це для мене такі основні критерії для початку бізнесу. Я ще хотів би згадати е, специфічний мандсет, який має бути у людини, яка придумує бізнес. Е, в книжці про Стіва Джобса там е, чимало уваги виділено е, такому терміну як поле спотворення реальності. Uh -huh. Е, мені воно дуже подобається. Е, там ідея в чому? В тому, що треба бути трохи того, ну, як це сказати, щоб не матюкатись. Е, Коротше, стукнутим треба бути. Е, і, е, з, і, і вірити в те, що ви хочете зробити, чому це потрібно, тому що ви робите щось нове, чого раніше не було, і вам треба в оцей е, свій погляд затягнути ще там. Кількох людей. Ну зараз зазвичай складні речі не робляться е, в одиночку. Е, але при цьому ви маєте бути ну, не повністю відбитим. Тому що тоді ви будете робити якесь божевілля. І оце балансування. Ну тобто, часто про це кажуть, що людина, яка е, суперспеціаліст в якійсь ніші, не зробить. Не зробить там якоїсь революції чи прориву, тому що вона знає, чому ні. Ти знаєш, це цікава думка. Я бачив багато спроб косплеїти Стіва Джобса, де люди, типу, старались бути більш стукнутими, ніж вони є насправді. знаєш? Так, це погано. Оця, от, типу, мати-птаха, та це абсолютно мені здається, насправді це не є обов'язковий критерій. Тобто, дивись, що я маю на увазі, інколи це. Це риса, яка а, якби поєднується з, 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 з геніальністю деяких людей, але абсолютно не обов'язково бути Стівом Джобсом для того, щоб створити щось цікаве. І я дуже Ш, багато що, що я маю на увазі. Мені здається, що якби ми зараз скористались машиною часу, і я поговорив би з фаундерами ЕПАМу e чи Софтсерву на початку їх шляху, mm -hmm. я б їх зміг відмовити робити цей бізнес. Ні. Ти б їх не зміг відмовити. А мені здається, зміг якби би. був хтось, хто зміг би їх відмовити, їх би не було там, де вони є зараз. Я про що? Я про те, що коли ти дуже розбираєшся в цій темі, окей, я думаю, що ти можеш відмовити практично будь-кого робити бізнес в сфері домашніх тварин. Ну, скоріше, я би відмовляв будь-кого робити бізнес з виробництва електроніки. А... Але ну, сухай, справді... ну, ти б не дивився на себе десятилітньої давнини знаєш... призрітельно? Зараз. Ну, ні, мабуть, прозирство це не той термін. У мене був дуже-дуже класний епізод з тим, як ми починали будувати підкуб. Мені було 23 роки, а я жив з батьками ще останній рік, коли я жив з батьками, і я прийшов на кухню і сказав батькам, що о, дивіться, у нас є така ідея. І от ми, там розказав довго, там, значить, захоплений, такий, оце, це, ми тут зараз зробимо, все дуже круто. Про питку проскакав. Так, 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 так. І ну, вони там щось своє робили, там обоє були на кухні, а, ну і я закінчив розповідь, вони мовчать. Я такий, що ви мовчите? ну скажіть щось, ну, вийде в мене чи ні. І тато так зразу, знаєш, не пропускаєш ні секунди, каже, вийде, але не так швидко, як ти думаєш. І це було настільки, я цю фразу потім стільки разів згадував. Це було Всі 15 настільки… 15 років чи 10. Ну, там, 10 та 11, що скоро буде. Настільки точна характеристика, о Боже. Насправді, коли до мене зараз приходять з ідеями різні підприємці, які тільки на етапі ідеї, я для себе вивів таке навіть правило внутрішнє, я його не обов'язково їм зразу першим ділом кажу. Але моє внутрішнє правило, і я їм потім, як правило, в кінці розмови це кажу, що найкраще рішення, яке може зробити підприємець на початку, коли у нього є ідея, це не займатися, не починати цей бізнес. Якщо, е, якщо не, не всі речі сходяться, так, тому що якщо ти починаєш займатися чимось, що скоріше за все закінчиться невдачею. А, В принципі, будь-який бізнес, коли ти починаєш ним займатися, скоріше за все, він закінчиться невдачею. Це треба прийняти просто. Ну, і це так статистично, це факт. Але якщо це відверто погана ідея, то краще а, ну, це не робити, тому що ти витратиш там час, гроші, зусилля, ти чогось навчишся. Але якщо ти. Бачиш, яка різниця, е, як правило, люди приймають два рішення: одночасно. Але усвідомлюють тільки одне з них: два рішення, які люди приймають: люди приймають робити рішення робити бізнес і рішення робити ось цей конкретний бізнес, цієї конкретної ідеї. А вони думають, що вони приймають тільки друге рішення. А насправді це два дещо різних рішення. Коли ти говориш, що я буду робити бізнес, це значить, я збираюсь найближчі там рік, два, п'ять, десять ковбасити, перелаштувати все своє життя. Uh, ну, змінити свій фокус, uh, все віддатися цієї історії. А uh, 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 далі вони думають, а який саме бізнес? Ну, але так ніхто не думає. Далі вони, є конкретна ідея, яка людині прийшла в голову. І я бачу, що інколи uh, люди, які загалом дуже потужні, вони беруться просто за першу ідею, яка прийшла їм в голову. І... Одна частина мене каже, це класно, тому що ця людина справді от, і, от, і, є велика пристрасть, бажання і так далі. А друга частина мене каже, було б оптимальніше, якби ця людина трошки довше подумала і про те, які інші, інші речі вона може робити. І я часто людям рекомендую, лю лю якщо мені здається, що. Або сама ідея достатньо потужна, або ринку для цієї ідеї немає, або можливо не ідеальне співпадіння засновника і ідеї. О, знаєш, часто кажуть, що продакт маркет фіт, а є ще founder фаундер mm -hmm. фіт. І це також важливо, як на мене. Але про це можемо. Ну, я, от коли говорив про це поле спотворення реальності, я мав на увазі не, не те, що людина має бути стукнутою. А, що вона ну, настільки захоплена, що вона затягує інше? Типу, ну чи навіть що? Е, треба мати дуже таку позитивну оптику щодо багатьох. Е, Проблем, mm -hmm. з якими доведеться стикнутися, бути готовим, що це ми все вирішимо. Та на, на Ta. нашому шляху Ta. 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 непереборних цих перешкод немає. Це все дрібниця. Ну і, і мені здається, що це от кажуть, що наш зір, е, е, от е, там дуже часто е, в якості метрики для об'єктива кажуть, там поле різкості по всьому кадру, не mm -hmm. тільки по центру, а ага. по краям, щоб те що, те, що в фокусі, щоб воно було чітким, е, але наш зір так не працює. Він кудись ну, сфокусовано дивиться, uh -huh. не сфокусовано, як це звужено, а дуже багато чого навколо. Ми розгружаємо, і це дуже часто, коли кажуть про VR, AR, що треба придумати якісь такі датчики, алгоритми, щоб в високій якості промальовувати тільки те, що людина бачить. А решту уявить ну не треба робити замозок мозок його роботу. Uh -huh, uh -huh. Ну коротше, з оптикою, і тим, наскільки людина знає цю нішу, в яку вона вв'язується, і має досвід. Може, це знов такі проблеми 30-літніх е залежить те, е наскільки вона буде зариватися в якісь деталі, і наскільки вони її будуть лякати. Mm -hmm. А так-то по дорозі можна вирішити будь-що, mm -hmm. і оце так. Третій, е третій, не знаю, третій наступний момент. Це про те, що болю буде багато. Мені дуже подобається оця християнська концепція значить, продуктового дизайну. Що чим більше ви болю відчули на на етапі роботи, тим більше ви болю забрали з користувача майбутнього, і тим цінніш, цінніший ваш продукт. Я це не до того, що обов'язково треба страждати. Я це це до не, того, не всі, не всі якби, конфесії і, і, і християнства поділяють цей погляд. Я, я, я поясню: просто я сам часто в цій пастці, мені здається, що треба просто пошукати якесь таке рішення, щоб от було дві, два рядки коду, і це буде продукт, за який просто мільйони людей будуть платити мільярди грошей. Отак, швидше за все, не буде. Ну, я би ставив ціль, щоб мільйони людей були щасливими. Якщо мільйони людей були щасливими, то там десь по дорозі ти знайдеш спосіб, як на самозаробити гроші і далі створювати ще більше щастя для цих людей. Як на мене, в цьому місія компанії Місія компанії – робити світ кращим. І по дорозі, коли вони, якщо вони успішно виконують місію покращення світу, їм приходять гроші за це, і ці гроші вони можуть інвестувати, щоб зробити світ іще краще. Ну, от, от так, таке сприйняття, можливо, в інших людей інше сприйняття, але от, є таке сприйняття. А тобто, первинний продукт, первинна цінність, яку ти створюєш, а, а те, що за, за неї готові платити, це вже. Той спосіб, я, як ти зміг її монетизувати. Ну і про це мені здається дуже класно е, описано в книжці про Цукерберга. Ту, перша, та, яка була, коли він ще там був е, early 20 Літвенті. No, е, там описується хтось з інвесторів, е, якому показали е, вражаючі цифри Фейсбуку, там залученості користувачів, і там його зріст, е, ріст е, якби популярності. І він сказав: Ну а дайте нам доступ, щоб ми користувались. Йому сказали, чи вчились ви в одному з прилічених університетів. Він сказав ні. Йому сказали тоді ні, сорі. Його це дуже здивувало. І він згадав, що в цьому списку була, був, був виш, де вчилась його племінниця. І він їй подзвонив. І, а це було типу на початку весни. Е, і, можливо, я плутаю, але там порядок такий. І запитав в неї: там, типу, Джейн, е, чи знаєш ти е, про такий сервіс, як Фейсбук? І вона йому каже: Звісно, мій університет підключили до нього 12 жовтня. Е, і він зрозумів, що, ну, типу, що це значить, що там є багато цінності. Хоча тоді Facebook грошей не заробляв взагалі, так? Тобто це приклад. того, Як розумний інвестор, розуміючи, що суть насправді не стільки в грошах, як в масштабі цінності, він побачив цю можливість рано. Кажуть, що в Офісі, як це, ДСТ, він, мабуть, в Америці якось інакше. Діч Сейска Technologies, Юрій Мільнером. Руснявий фонд, який. Тим не менше, зробив дуже багато, дуже вдалих Це російські інвестори, і це американський фонд, російський інвестор, який там дуже старанно відмазується, що він не пов'язаний ніяк з Кремлем, так. і так далі, і, і який чого не можна заперечувати, зробив багато дуже вдалих інвестицій, В тому числі у Фейсбук. У них кажуть в офісі стояв термінал Блумберга, який був демонстративно відключений від розетки. Ага. І це була така поза, що ми, типу, на ці всі ваші звичайні метрики не звертаємо пояснимо людям, що таке термінал Блумберга гарне питання. <сміття> ну, це, це така штука, це е комп'ютер. Комп mm. Який продається з софтом і з доступом до інформації про фінансові звіти компаній. про, про які компанії... ми поговоримо буквально за декілька хвилин. Там, і в ані компанії що... всякі деталі, аналітика, графіки. Так, насправді цей термінал недоступний як софт на ваших комп'ютерах зараз також, але колись раніше він був от, продавався прямо Забіга, разом з машиною. Ну і, і це певна така ну поза, що типу нам ці звичайні метрики вони не важливі. Угу. Е, у мене тут було б гарний перехід до наступної теми, але в мене ще одна а ми ще не закінчили, штука. На, Знаеш, на кінець, я... Та, ага, давай я ну, її давай, скажу. Давай. Це те, що натхнення це паливо з дуже коротким терміном придатності. І тому ну, воно не прямо дуже коротке. воно тіпа... горить сильно, так. але швидко. Е, так. Тому, якщо ви озирнулись і вам здається, що це саме воно, то краще брати, починати робити. Ну, Ми тут, якби, треба якось спробувати підвести якісь. якби, Звісно, це ще багато чого не сказав. Так, тут ми можна багато говорити на цю тему. До, до твоєї попередньої ідеї, насправді, е, як? Е, скажімо так. Як народжуються деякі з найкращих ідей. Вони народжуються, коли, а, не коли хтось сидить, плює в стелю і думає, там, а що ж таке придумати. Та? А вони часто народжуються там, де відбувається перетин певної експертизи, часто глибокої експертизи в якійсь темі. І е, бізнес потреби вчасно поміченої. А, і найкращі ідеї беруться з того. Коли з'являється або нова технологічна можливість десь, яка раніше не була доступна, або стається якась суспільна зміна, зміна в поведінці людей чи в тому, як працює світ, яка раніше цього не було, а от зараз вона сталася. і в такі моменти народжуються можливості для нових бізнесів, для нових ідей. І ці ідеї, як правило, доволі неочевидні. Або ж вони пов'язані саме з якимось варіантом новизни, або технологічної, або макроситуація якось змінилася. Чому так? Тому що всі такі найбільш очевидні ідеї, їх або вже хтось зробив і вже є компанія, яка це добре робить, і добре на цьому заробляє, або якщо ідея очевидна, це ніхто не зробив, імовірно... Вона насправді нікому не потрібна, тому що, можливо, хтось спробував зробити і побачив, що бізнесу тут немає. А, а от найкращі ідеї це, типу, хороші ідеї, про які більшість людей думає, що вони погані ідеї, або про які більшість людей не думає. А, ось це найкраща ідея. І а, часто хороше, типу, питання для самоперевірки, і це насправді річка досить складна для більшості підприємців бути а, таким. Що, що називається інтелектуально чесним з самим собою. А, хороше питання для перевірки, а, яке часто задають інвестори, це чому зараз? Ч, чому зараз ця ідея актуальна? Там, я придумав там, не знаю, а, там, туалет з підігрівом. Ну, типу, а чому зараз? Ну, просто придумав. От я сидів і придумав. Ну, типу, окей, але такі речі вже існують. Там? І насправді, там, якщо вам здається, що ви пройшли цей тест. Найкраще там перша вправа, коли у вас проходять ідеї, у вас є натхнення, вам здається, що от зараз ми тут понесемось, це зробити справді ґрунтовне дослідження цієї сфери, а, як дослідження ринку онлайн, просто ґрунтовним гуглінням. Я не знаю, яке ще це передати, але, грубо кажучи, ти маєш подумати: не знаю, 20-50 комбінацій фраз. Тем, за якими ти можеш знайти щось подібне, і реально долистати інтернет до кінця по кожній з цих фраз. І тільки тоді ти собі можеш сказати, там не тільки Google, да, передивитись, подивитися інші платформи, подивитися YouTube, передивитись Quora, передивитись Reddit, передивитись Twitter, ще щось. Тільки тоді, після суттєвого ресерчу, це, це може зайняти там реальних там, 20, інколи 40 годин реального часу. Ти можеш собі сказати, що добре там онлайн я це дослідив. Крім цього, добре було б поговорити з іншими людьми в цій сфері і запитатися у них, а що вони про це думають, а чому це раніше не було це зроблено жахливо. Наскільки люди рідко це роблять? Я був абсолютно свідком та. десятків ситуації, коли людина каже: Я придумав і так далі, так, і ти таки дістаєш, і просто в її формулюванні гуглиш, і виявляється, що щось таке чи вже є, чи вже було і закрилось. Це, це, це доволі сумно, але е, на щастя, ті щасливці, які слухаються наш собою випуск, вони такої помилки ніколи не зроблять. Е, от. І е, е, насправді, якщо ви йдете ось за цим простим патерном, питаєте себе, чому зараз, е, і потім детально аналізуєте ідеї, які вам приходять, а ви зрозумієте, що придумати хорошу ідею, досить складно. Да? І е, е, як на мене. Які є хороші орієнтири, які вам допоможуть на цьому шляху? Взагалі кажуть, що є дві найважливіші реси підприємця: це допитливість і наполегливість. Допитливість, я вважаю, супер корисна риса для будь-якої людини. Просто по життю старайтесь бути допитливими, старайтесь розбиратись, як працює світ. Ви знаєте, як працює, наприклад, як вода у вас з крана ллється, як працює водопровідна система в усьому там, по, -по, -по місту. Оце цікаве питання. Типу, підіть і погугліть, дізнайтесь, почитайте в Вікіпедії і так далі. Або як в Древньому Римі будували мости, наприклад. Колись, колись, коли на цьому каналі буде. В разів п'ять більше спонсорів, ніж зараз. Я думаю, що я зроблю мініфільм про те, як працює водопровідна система в Києві. Кайф, все запам'ятали і записали собі всі а і о... стали спонсорами. Хто ще? <риклад> <ugh> От, тобто, ця допитливість, це надзвичайно важлива риса. Друге, тобто культивуйте її постійно. Друге, постарайтеся е, е, іти за речами, які вам особисто цікаві, ви ними надихаєтесь. Речі, які ви бачите у світі, які ви хочете, щоб були кращі, вони старайтесь виховати в собі, можливо, певну нетерпимість до світу, несприйняття статусу кво. Думайте, а зручна ручка в мене там на дверях, там, наприклад, або а чому ця клумба так стоїть? Я там не хочу. І на таких маленьких речах поволі ця звичка почне поширюватися на інші, більші речі також. Постарайтеся. Зробити собі звичку генерувати е, по одній новій ідеї для бізнесу щодня. Нехай навіть це будуть просто погані ідеї. Потім раз на тиждень сідайте їх, дивіться, питайте, типу, щоб що або чому зараз, і е, аналізуйте їх з точки зору того наскільки це може бути хороший бізнес. До речі, я одну штуку, яку не записав, е, ідеї нічого не вартують, ідеї мало що вартують без виконання. Але погані ідеї мають велику від'ємну вартість, я би так сказав. А, а хороші ідеї а самі по собі не стаються. А для того, щоб їх щоб вони стались, потрібно багато і довго працювати. Я, я би цю фразу так трактував. Я не можу сказати, що ідеї зовсім нічого не вартують. І особливо, якщо це глибоко технічна ідея. Якщо ти придумав... Новий новий концепт, як зробити холодний ядерний синтез. А ця ідея може багато чого бути вартою, коли її таки реалізують, і ядерний синтез почне давати електроенергію в систему. Значить, з мого імперічного досвіду ще ніхто 100, не придумав. 100% 100 людей, які не хочуть ділитися ідеєю, тому так. що я не знаю, що ти скажеш, тому що її можуть вкрасти вони шизики. Я, О, до речі, вони думаю, вони пан... не, не, не досвідчені, вони не розуміють, як це працює. Коротше, не будьте такою людиною. Е, мені е, до речі, ми якось в одному з перших випусків МВП говорили, що е, люди діляться ідеями для стартапів, і ніхто нічого не написав. У мене є гіпотеза, просто ти сам бачиш. Я, я, ну, я, ну я іде, не перестаю ідеї, знаєш, вони такі. Тільки... Такі речі, вони такі тендітні, вони їх, по-перше, вони ж часто вони не сформовані, ти не, не дуже якби, і поділишся, і ти не впевнений. А по-друге, люди прив'язуються до них. От і ще знаєш, ще одна хороша порада теж така приказка, чисто е, як: а скажи щось по долинівське От Не закохуйтеся в ідею, закохуй... не, не закохуйтеся в рішення, закохуйтесь у проблему. Оце дуже по, -по кремнієводолинівськи. І це правда. Думаю, що люди не писали, тому що вони дуже критичні і е, скромні та і, і тому не ділилися. Ну, та. Бач, ми, ми з тобою не не страждаємо таким речами, Тому ми тут обговорюємо всякі якби речі крейзі. От минулого разу там антифорб рейтинг обговорювали, і в принципі, ми там внутрішньо говорили, це мабуть нам накинуть за цей рейтинг. Ну в принципі якось менше накинули, ніж я думав. Але дуже конструктивно Зак... Накидують завжди менше, ніж я думав, але глибше і якось розумніше. Ну, а або, знаєш, ми ж теж не те, щоб дуже глибоко тут щось розкриваємо. Коротше, ми тут для того, щоб ділитися найбільш ризикованими, найбільш божевільними ідеями, і будемо продовжувати це робити, так. Скажи, будь ласка, яка була відповідь у ідеї Петкуба на питання, чому зараз? Ой, там було досить зрозуміло, тому що е це був 12 рік, коли ми починали, і тільки тоді починало широко поширювати 4 g а, і а, завдяки тому, що з'явився iPhone у 2006 році вартість окремих компонентів, таких як камери, таких як там, якесь, ну, просто компоненти розсипні там, для електроніки, якісь сенсори, Wi-Fi, Bluetooth, вона опустилась настільки, що стало, е, якби. Е, ну, Комерційно можливо створення цих е, пристроїв типу інтернету речей, всяких домашніх камер і так далі. І тобто, це була комбінація. По-перше, комерційно можливо було створити такий пристрій, щоб він коштував не тисячу доларів, там, а двісті. А по-друге, у кожної людини був айфон е, і, і швидкісний інтернет для того, щоб було достатньо багато людей, які цим цікавляться. Зараз у вас найдешевший пристрій коштує скільки? Тридцять доларів. Тридцять доларів. Але це до нього підписка, що потрібна, правильно? Ні, не обов'язково. Обов Але підписка є опціональна. Підписку ти платиш за те, щоб мати в хмарі збережені відео рухів або звуків, які були, коли ти не дивився на камеру. Але без підписки ти можеш в будь-який момент зайти подивитися. І, і, і це ну, і ця ціна вона сама по собі рентабельна вам. Так, ми заробляємо гроші на кожному присутні. Навіть три... на продажі просто камери за затримання. Так, навіть долар. без програмного забезпечення. Так, десь років назад це було неможливо. Е, ну так, коли ми починали, це було неможливо. Та. Ну, але ми <кій> також починали з баченням, що нас нам хотілося зробити інтерактивну камеру, так камера, яка би світила лазером, там не можна було повертати. Ця камера, яка зараз за 30 доларів, вона не є інтерактивною. Це просто веб-камера, щоб, щоб спостерігати за тваринами. І там є софт, який там специфічний для тварин, який розпізнає тварин, там Computer Vision всякий, або там ветеринарні програми, всякі. Ну, коротше, купа всякого добра. Переходимо до другої частини. Про, Давай. Інформацію. Там, е, про інформацію там є про інформацію фінансові, фінансові, про проф... звіти публічних та, компаній, та. Та. Е, не, не про інфодієту. Про це буде один з наступних випусків. Е, є. Е, от у нас було чимало обговорення під випуском з Ольгою Масловою, яка займається популяризацією науки, про першоджерела. Хто їх має читати, хто не має читати, uh -huh. е, але це наукова сфера. Uh -huh. В бізнес-новинах є оці самі першоджерела. Але питання ну, тобто, в науково-популяризації науки це такий, така справа престижу. Типу, той, хто розповідає щось доступно, він має, чи не а має. Ти читав, в принципі, Ньютона. Ну, приблизно. Я читав. <реш> От. До речі, дуже кляна написана книжка рекомендує. Чи цей е... гіном коронавіруса? В ага, читав ці, геном цікаво. Та О, да, читав, такі, цікав. Там, особливо на 850-й тій сторінці. Е, і... А він, до речі, невеличкий. А він, та, на, та, на, він на він, сторіночку А4 поміщається. Та. Я, до речі, почув тут недавно дуже це офтопік топік про те співвідношення генів і виховання в особистості людини. І там спікер каже, ну дивіться, чисто математично, у нас 22, 22 тисячі літр в, в, в геномі, а в мозку там якісь мільярди нейронів чи мільйони. Я не знаю, до свого форму. Ну, коротше, прикол в тому, що там 22 тисячі, а там е, мільярди каже, ну, от... от типа, Порядок. То, да, ну, тобто, чи, по, по законам інформації не можна закласти в 22 тисячах літр інформацію про стан всіх нейронів. Ну, слухай, це ж таке, це трошки одне це хардвер, а друге це софтвер, я не знаю, як його порівнювати. Менше з тим про інформацію і звіти публічних компаній. Так, ти знаєш, ну, мені здається, це така недооцінена трохи річ, а мені здається, що. А як цей одна з улюблених фраз маска недостатньо людей працюють по суботах? От я люблю цитувати її. Тут я хочу сказати, недостатня кількість людей читають звіти публічних компаній. Що таке публічні компанії. Публічні компанії це компанії, які торгуються на біржах. Це компанії, ціну на акції, яких ви можете в будь-який момент дізнатися, і ви можете власне купити їхні акції. Ще одна річ, яку робить недостатню кількість людей, не купують акції компанії. І це компанії, типу Apple, Facebook, Google, там компанія не знаю, Lockheed Martin, американська, яка займається там зброєю. Німецькі, британські компанії, навіть українська є така, така біржа, можливо, зараз вона не працює під час війни, але є різні біржі в різних країнах: Сингапур, там, Китай, що завгодно. Ну, мене в першу чергу цікавить, американська біржа, і загалом такий найбільш надійний ринок в цьому плані. І той, на який ми орієнтуємось, коли говоримо про технологічні бізнеси і так далі. І в якийсь момент я просто як, як підприємець, управляючи подкубом, як Сіо, я за порадою одного з наших інвесторів, прочитав свій перший звіт публічної компанії. Виявляється, вони їх публікують щокварталу, Майже в кожної компанії яка-небудь сторінка інвесторрелейшн at» – назва компанія.com. І там є кілька типів звітів, там є просто фінансова звітність, де видно там PNL їхній класичний, там є, як правило, презентація для інвесторів, там слайдів на 20, де вони там розказують, що як у них справи, які ключі, показники і так далі. Там є там якісь 10 форма там форма, яку вони заповнюють в цю комісію по цінних паперів, подають. І є вебкаст дзвінка, а, тобто завжди відбувається там на півгодини годину. А дзвінок для між менеджментом компанії і аналітиками раз на квартал. Та? Аналітиками а, з там, банків, а, власне, найбільших акціонерів цієї компанії, які тримають її публічні акції. І а, ось ці от, звіти, раз на квартал. З них можна дуже багато цікаво дізнатися. Але, ну, чи значить, це, що будь-якому нашому користувачеві чи глядачеві треба треба це читати? Ну, ні, напевно, не будь-якому, але якщо у вас є бізнес, а, і, а, то, то вам це буде корисно. А, вам буде корисно подумати, які компанії подібні на вас за бізнес-моделлю, за індустрією, там продають, наприклад, взуття або меблі, або там мастили якісь. А, а, і вибрати собі просто кілька компаній і послухати кілька їхніх останніх квартальних дзвінків, подивитися їхні презентації, почитати їхні фінансові документи. Що ви звідти можете дізнатися? По перше, просто навіть не не, не зміст, а форму. Подивитись, як ці CEO, як ці лідери компанії, як вони комунікують, як вони пояснюють ті чи інші речі, як вони подають інформацію і так далі. Це хороший орієнтир, це хороша планка для CEO. Можливо, навіть вам цікаво буде компанія, яка нічого не має пов'язано спільно з тим, як ваша компанія виглядає, але вам подобається, наприклад, цей CEO чи ця CEO. А, І ви багато чого дізнаєтесь для себе цікавого. Це абсолютно безкоштовна така бізнес школа. Та? Інша річ, подивитися на фінансові показники, спробувати тренувати своє вміння, читати ці фінансові дані. Подивитися, особливо, якщо у вас є ваш бізнес, ви можете порівняти з вашим PNL, подивитися, Окей, а який відсоток від доходів ця компанія витрачає на RD, а який відсоток на and маркетинг. А, а як у них там, на який відсоток у них зріс із цей от бізнес там за останній квартал чи рік? А, яка у них динаміка? А чому у них тут а, з, а, збільшилась заборгованість? Наприклад, чому вони беруть там, гроші в борг, раптом почали? А, і так далі. Ось такі всякі різні цікаві запитання собі позадавати, порівнювати це зі своїм бізнесом. А надзвичайно цінно дуже рекомендую. І врешті-решт. Якщо це публічна компанія, яка у вашій сфері, це просто такий бездонний така криниця інсайтів з приводу дуже конкретних метрик, дуже конкретних бізнес-тактик, як вони реагують на ті чи інші макроподії і так далі. і так далі. А я цим ну, щороку, скажімо так, більш активно користуюся. Наскільки я розумію? Біржа загалом влаштована як? Це майданчик, де люди можуть купувати шматочки інших компаній. Так. І біржа вона каже: Типу, але е, люди не мають купувати кота в мішку, угу. тому ви маєте про себе щось розповідати. Так. Але компанії самі визначають, що саме вони про себе розповідають. Не зовсім. Тобто їх дещо зобов'язують розповідати, так. а дещо вони вибирають. От я знаю, наприклад, Apple там, дуже любить об'єднувати, от у них дуже довго там, айпади погано продавались, і вони там їх мішали разом з айфонами і казали, мобільні пристрої. Uh -huh. А потім, там, коли ставався якийсь прорив, вони можуть хоп, і один там, квартал сказати, чи об'єднувати, наприклад, Apple Watch і AirPods. Uh -huh. А потім, коли вийшло щось нове, вони можуть сказати. Взяти і поміняти на цей конкретний квартал і сказати: а AirPods ми продали от стільки або Amazon довго не хотів показувати, скільки він заробляє грошей на рекламі в середній платформі для ага. того, щоб. Інші а, гравці на ринку не бачили, такі як Google і Facebook, найбільші гравці на ринку онлайн реклами, не бачили в Амазоні конкурента великого. І Амазону ну була категорія там, е, типу, їхній там Marketplace, та їхній AWS. І там Other Services. і у цих other Services там 90-95% це насправді була реклама, яку вони продавали продавцям на їхній платформі, але дуже довго це не, не, не показували. Я не знаю, як зараз. Тобто, та є такі приклади, і ти правий, що дійсно американська комісія SEC, комісія з цінних паперів, вона накладає цілий ряд серйозних досить зобов'язань щодо той інформації, яку ти маєш розголошувати, і відповідальність за неправдиву інформацію і так далі. І це сталося для того, щоб уникнути спекуляцій різних на біржі. в тому числі після Великої депресії 1933 року, яка в тому числі сталася через а, там ряд спекуляцій на правильних речей. Після того були інші проблеми. Там був Enron, бо були, були були різні всякі, були Lehman Brothers, були різні скандали з американськими фондовими ринками, і постійно там покращувалася ця от система регуляції і так далі. І вона продовжує розвиватися. І Америка в цьому плані очевидно найбільш розвинена така фондова. Екосистема у світі, а з іншого боку, у компаній є мотив. З одного боку, кожна компанія хоче, щоб цінність їхніх акцій росла, тому що цінність акцій, ну, зрозуміло, що вигідна, як правило, менеджмент має акції, і всі акціонери в цьому зацікавлені, і так далі. З іншого боку, зростання варті акцій допомагає наймати людей краще, тому що частина компенсації, як правило, йде в акціях, частина в кешу. До речі, що досить рідко, як на мене, практикується в Україні. Ми там в Паткубі якось з перших днів це прямо практикували. Не можу сказати, що для нас це супер успішно, тому що компанія там десь років вона досі там люди, які мають акції ніяким чином, їх там не можуть продати чи ще щось. Але от у нас завжди було таке бажання, типу, щоб люди, коже кожен працівник, мав мав якісь акції компанії і так далі. Ну тим не менше, якщо акції компанії зростають, це, це вигідно для неї, і це служить такою заохочуючим фактором для менеджменту говорити якусь інформацію на дзвінках, яка показує компанію з хорошої сторони. Um, ну і це постійно такий танець між аналітиками, які стараються адекватно оцінити компанію, між фандерами, які стараються її. Показати в хорошому світлі, але разом з тим не зробити завищені очікування, щоб потім акції компанії не впали. А ось ще, що їх стримує завжди, тому що там ж ще... от зараз до речі, череда гарних новин, коли там каже там у Фейсбука, у Епла, там ще у когось е, краще ніж передбачили аналітики, або зараз просто закінчився прогноз. якраз людий лютий. А е, звіти публікуються завжди, десь через місяць, е, через місяць-півтора після закінчення кварталу. То квартал закінчився на початку січня, значить, січень компанії аналізують всі свої дані, квартальні пишуть ці звіти, готуються і так далі. І там, з початку лютого, і там дехто аж аж до кінця лютого видаються звіти, проводяться дзвінки з аналітиками і так далі. так. А там бувають такі файти і батли між аналітиками та представниками компанії? Так, це досить цікаво. Працює, знаєш, ну, по-перше, компанії також завжди разом з результатами, вони, вони дають і прогноз там, на майбутнє, на квартал і на рік, що називається Guidance. А, та? І аналітики вони, як ставлять ставки: а, а, типу, попаде-не попаде. Як правило, там є така метрика earnings per share. Uh, ну, або loss per share, а, типу, або прибуток, або Втрата компанії поділена на, на акцію на кількість, ну, тобто, там, наприклад, на, на там, пару центів на акцію, наприклад. Да? І, е, і у них там є ці всі значить, естімейти, і ну, на, на сайтах, які це все аналізують, можна побачити там середній естімейт, найвищий естімейт, аналітиків, найнижчий естімейт, ну, часто там на середній е, орієнтуються. А потім компанія там говорить, там, от, ми там перевершили не лише наші особисті прогнози, але й естімейти аналітиків. тобто да? В принципі компанії могли б щоразу давати якісь занижені прогнози, а потім їх постійно перевершувати. Але так не працює, тому що, по-перше, компанії хочуть постійно показувати зростання. А по-друге, є розумні аналітики, яких не обманеш. Якщо навіть компанія занижує, а вони розуміють, що ні-ні насправді вони, типу, вигадують, насправді результати будуть кращі, то вони. А якби дають, а дають такий кращий прогноз. Але це, це все деталі, які знаєш, напевно, більше важливі для людей, які думають про торгівлю акціями, які хочуть купити собі акції або продати їх. І от вони за цими своїми деталями стежать. І, і, і про це ми можемо окремо також поговорити про те, як власне управляти своїми фінансами, і своїми активами, і а, чи є сенс купувати акції компанії, як їх купувати, продавати, коли, купувати на довгу, на коротко і так далі. Але якби та та річ, про яку ну нам мені сьогодні цікаво говорити, це власне про те, як багато можна дізнатися з цих звітів, просто управлінці або навіть люди, які хочуть стати управлінцями, і чомусь люди їх не читають. А це не найпопулярніше заняття. Ну тому, що ну, вони написані позиції складно. Кого ну, ти... а, ні, там красиві презентації, такі з фоточками, красиві. Кого робити. ти читав, будучи Питкубу? Є така компанія, яка називається Арло. Це компанія, яка робить камери, security камери для домашньої безпеки. А вони починали як відділ середньої компанії Netgear, яка робить різні там модеми і всяке таке мережеве обладнання, і так далі, і різні всякі штуки. От і вони почали робити свої камери, у них почалося добре виходити, і вони відділили цю групу Netgear теж окрему так? Я, до речі, не знаю, чи Netgear публічно, можливо. Ну, але Арло камера... вийшло на IPO, там десь, можливо, в 2016 році. Тобто це якби за впродовж того процесу, доки ми будували подкуп, це сталося. І е, е, там їхні звіти я дивився досить регулярно. <кій> ну, ряд компаній, які е, там для подкуб релевантні, які є в. Які роблять якусь електроніку, продають її онлайн, мають якусь чітку а, там диференціацію. Apple а, цікаво, Tesla дуже цікаво, а, GoPro а, цікаво, екшн камери, Sonos з обладнання колонки преміум класу. Там всюди є свої нюанси, там всюди там, чи, є, чи це тільки хардвар, чи є софтверна модель, чи це є абсолютно домінантна позиція на ринку, там, як випла, чи це є преміум клас як у Сонуса? Ти дивишся там не тільки на PNL, а на співвідношення а там якихось метрик, типу ревеню, користувачі, прибутковість до еволюцину компанії. Тобто valuation це не є рядок в PNL, та valuation це, це якби інші категорії поняття. А от набагато на речей дивишся, аналізуєш. Тому що це, власне, те, як працює ринок, це, це якісь фундаментальні речі. А, і розуміючи це, тобі тоді простіше розуміти, як працюють а, типу, компанії на більш ранніх стадіях. Воно не все переноситься в один, один в один. А, і а, ну, є, є багато нюансів, але та це надзвичайно цікава така сфера. Дякую тобі за цю розмову. Дякую тобі, Я сподіваюся, це було цікаво, корисно. Напишіть нам в коментарях, чи було вам корисно це. Так. і пишіть про що поговорити, бо в нас є певний беклог. У нас насправді дуже великий беклог, Я все не показував. Але це... але можливо, але можливо, ви запропонуєте щось таке, що ми візьмемо і прямо поза чергою поставимо. І а, я думаю, що ми ще забули? Ми забули нагадати людям, щоб вони підписались на канал, розказали про це своїм друзям, поставили нам лайк, залишили якийсь цікавий коментар. Ми їх читаємо. Я інколи на інстаграмі пощу найкращі, а найвеселіші коментарі. І до зустрічі! Щасливо!